Ми працюємо з особами, які потерпіли від домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, особами внутрішньо переміщеними. Переважно це жінки. Надаємо підтримку, соціальну, психологічну допомогу. Орієнтуємо жінку в її правах і можливостях отримання допомоги медичної, юридичної, психологічної, соціальної. Ми почали разом жити. Потім ми розписалися з ним уже, я була на 8-му місяці вагітна, і ми з ним розписалися. З часом ставало все гірше і гірше. Появилася дитина, і вже він якось так, можливо, відчував, що це не його. Можливо, він розумів, що, ну, що не похожий на нього. Кожного разу ставало все гірше і гірше тим, що він випивав. Кожного дня було пиво. Горілка, пиво. На моєму досвіду скажу, що жінці насправді складно вийти з токсичних стосунків. І причиною цьому, ну, причини можуть бути самі різні. Це і від почуття сорому може впливати оточення, якийсь стереотип, вивчена безпорадність. Важлива підтримка для того, щоб наважитися все-таки розірвати це коло насильства. Коли я вже другий раз завагітніла його вже донечкою, він мене штовхнув на 8-му місяці. Я не впала, не вдарилася, просто якийсь такий в мене був стан тоді психологічний, моральний. Поводив себе так, як він хоче. Він не зважав на те, що є жінка, є дитина, є сім'я. Ну, було пиво. І все, йому більше нічого не потрібно. В домашньому насильстві в кожній другій сім'ї є діти. Ну і якщо дитина бачить агресивну поведінку дорослого, значимої людини, то вона може відчувати провину. Може думати про те, що те, що відбувається, є її вина в цьому. Я дуже вдячна таким мобільним бригадам, які є, це в першу чергу. Тому що перший раз, коли вони приїхали, вони мені розказали, що як правильно, як неправильно, що є така правова допомога безоплатна, що вони можуть допомогти. Я буду робити все можливе і неможливе, тільки щоб моїм дітям було, в першу чергу, дітям було добре. Кожен день – це вибір. І ми можемо обирати жити так, як ми живемо, а можемо наважитися і спробувати по-іншому. Спробувати по-іншому, є багато підтримки, є багато організацій, які надають допомогу психологічну, соціальну, можуть підтримати, надати консультацію, направити до спеціаліста, допомогти з житлом. Жінка не одна,